Кендімен. Існує легенда. Кендімен. Якщо 5 разів Кендімен. Перед дзеркалом Кендімен. Промовити його ім'я, Кендімен. Він з'явиться у віддзеркаленні та вб'є тебе. Що ж, ми досі живі? Ходімо. Тріно, ти двері зламала! Це вже не смішно! Мене з цим районом дещо пов'язує. Тут був комплекс. Кабріні Грін. Я щойно приїхав, живу за рогом. Колишня кондитерська фабрика. Я художник. Шукаєш Кендімена. Цей монстр – частина нашого району. Чому тебе тягне до нього? Я хочу поширити легенду про Кендімена і дзеркало, що змушує його викликати. Промовте його ім'я. Чи злякаєтесь? Кендімен. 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 Ні. Не кажи цього. Кендімен. Схоже, я помилився. Я повернув його. Не існує ніякого Кендімена! Ні! Зі мною щось відбувається. Він хотів, щоб ти став героєм його кошмарних історій. Схоже, він знайшов мене. Я напис на стіні і солодкий запах крові. Це лише сниться,